Три людини загинули під час сьогоднішніх боїв у Донецьку. Згідно з даними обласної адміністрації, також одна людина отримала поранення. Стріляли поблизу залізничного вокзалу та аеропорту. У зв'язку з цим людей попросили не виходити з дому. Залізничний вокзал на станції Донецьк приймає і відправляє поїзди, незважаючи на складну ситуацію. Тож ті, хто вже опинився на вокзалі, вирушатимуть у путь.